У Слов'янську пасажири маршрутки номер 9 почали лаятися на жінку через те, що вона попросила інших вдягнути маски. Я не можу одягати, у мене астма. Побачивши, що жінка знімає відео, чоловік у салоні накинувся на неї та відібрав телефон. Згодом одна з пасажирок обурилась і тим, що жінка розмовляє українською. Я живу в місті Слов'янську. Слов'янська. А я розмовляю тим, якою хочу. Покажіть удостовірення. Заколебали такі діячки. Водій автобуса на те, що коїться в салоні, ніяк не відреагував. Сьогодні на інтерв'ю пані Рита прийшла пішки, адже заходити до міського транспорту тепер побоюється. Каже, нікого не провокувала. Я просто зробила зауваження жінки, яка сиділа поруч зі мною. Це білявка, вона сидить в кінці салону. Я попросила її вдягти маску. На що вона мені почала кричати, що в мене високий тиск, мені буде дурно. Типа причепилася тут за своєю маскою. Цей конфлікт став відомий усій країні. Місцеві чиновники теж відреагували. Однозначно, слов'ян – це Україна, державна мова – українська. Профілактична робота з людьми проведена однозначно. З водителем і письма ми вже відправили, з перевозчиком пообщалися. Але тут, ще раз говорю, його вина тільки те, що він не вмішався і те, що не обеспечив масочний режим серед тих пасажирів, які були без маски. Радник міністра внутрішніх справ Іван Варченко запевнив, притягнуть до відповідальності всіх, хто вражав жінку за її українську мову. Крапку в цій історії обіцяють поставити поліцейські. На даний час встановлені всі учасники даного конфлікту, вони були опитані, у тому числі і водій маршрутного таксі. Призначено судово-лінгвістичну експертизу, за результатами якої буде встановлена остаточна правова кваліфікація даної події. Також на всіх, хто порушив масковий режим у транспорті, накладуть штраф за недотримання карантинних умов. Їм доведеться сплатити від 17 до 34 тисяч гривень. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».